Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 2 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события на 125-й день героического сопротивления Украины, украинского народа, украинских вооруженных сил и всего свободного, цивилизованного, демократичного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводит номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по вайберу. +3 8067 63 46 130. Это наш номер. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если не успели посмотреть в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал, смотрите нас там и не забывайте ставить лайки. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть наши новости и программы, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Ну что ж, этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. Российские войска выпустили по Николаеву 8 ракет. Сегодня утром есть разрушение в покинутом городке. Расположение 79-й бригады ВСУ и на центральном стадионе города. Об этом сообщил городской глава Николаева Александр Синкевич в комментарии украинским средствам массовой информации. Цитирую: «Сегодня прилетело 8 ракет, 3 из них удалось сбить, другие полетели и попали в разные места в городе Николаеве. 2 из них попали в городок 79-й бригады. В начале войны там была разрушена прицельным выстрелом одна из казарм. Сегодня этот городок пуст, в нем никого нет, и его периодически обстреливают российские войска. Сегодня было разрушено одно из зданий, еще одно было частично разрушено. Слава богу, никто не пострадал, ни гражданские, ни военные. Другая ракета попала на наш центральный стадион. Хорошо, что никто там не погиб, там никого не было. В прошлом году мы сдали административно-бытовой корпус, там все новенькое уничтожено. Новенькое поле мы сделали с обогревом, ракета попала туда, в чашу стадиона, оставив после себя воронку в 15 метров в ширину и в 5 метров вглубь». Конец цитаты. Синкевич сказал, что по состоянию на утро 28 июня в Николаеве нет убитых и раненых. В домах по соседству с обстрелянными объектами выбиты стекла. В Министерстве обороны Украины отмечают, что российские захватчики терроризируют мирное население Украины ракетными обстрелами с целью сломать его боевой дух. Об этом заявил спикер Министерства обороны Украины Александр Матузяник во время брифинга сегодня. Цитирую: «Российская Федерация проводит кампанию ракетного террора против мирного населения Украины, чтобы сломать дух и разрушить единство украинцев. В последние дни враг нанес ряд ударов с применением ракет воздушного и наземного базирования по объектам гражданской инфраструктуры в Киеве, Киевской, Черкасской и в Одесской областях. При этом российские преступники применяли дальние бомбардировщики Ту-22М3 и береговые ракетные комплексы «Бастион». Как известно, вчера российские оккупанты также обстреляли город Кременчуг, 2 ракетами ударили по торговому центру. И по последним данным известно о 20 погибших и о десятках раненых. Продолжаются еще работы в торговом центре в Кременчуге. Министр внутренних дел Украины Денис Монастырский сказал, что Путин отдал приказ бить по мирному населению. С нами сейчас на прямой связи Іван Карачевський, військовий експерт Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня, насколько знаю, с алейкум ассалям. Алейкум салям, да, все верно. Пане Иване, мы видим, как в последнее время интенсифицировались ракетные удары России по Украине. Вот с чем вы связываете такую активность в последнее время? Или это нет здесь ничего екстраординарного? Ну, з однієї сторони, на поверхні лежать 2 таких от пояснювальних версії. Перше, що справді там слова від керівництва нашого МВС про те, що Путін міг дати цілеспрямований наказ бити саме по мирним об'єктам, що він справді має місце. З іншої сторони, очевидно, що ті всі масовані ракетні удари – це спроба Кремля компенсувати свої військові провали на фронті. Тому що, якщо взяти навіть ситуацію на
півдні України, ті всі ракетні обстріли Миколаєва, вони ж прямо пов'язані з тим, що Росія там уже декілька тижнів не те, що там не просувається, да, є вже перспектива, що якщо навіть там за місяці два, але все ж таки Херсон буде звільнений. Причому звільнений так от поступово, з вичавлюванням російських військ з регіону, акуратним вичавлюванням, щоб місто не постраждало. І тому от росіянам більше нічого тут немає що протиставити. Ну і відповідно, скажімо так, щоб тут, якщо навіть показати, знаєте, таку певну обставину, яка демонструє нераціональність поведінки росіян в даному випадку. Скажімо так, переважно для ударів по Миколаєву росіяни використовують взагалі навіть не якісь там не наземні оперативно-тактичні ракети, вони взагалі використовують протикорабельні ракети, там типу Х-35, розміщені в Херсонській області, комплекс БАЛ, і комплекс Бастіон з тимчасово окупованого Криму. Там теж надзвукові протикорабельні ракети взагалі призначені для знищення кораблів, а вони ними намагаються бити по Одещині. Що якби знаєте, нас наводить на третю причину. Росіяни бачать, що у них насправді закінчується запас керованих ракет, вони вже вимушені переходити навіть на протикорабельні, в яких там, знаєте, зазвичай боєголовка в 2 рази менша, ніж якось там Іскандера або там ракети типу Х-101. Тому от росіяни намагаються на своїх залишках ракетних запасів дожати максимальний для себе результат. Тому що щось в цьому є, що вчора росіяни завдали такий болючий удар по Кременчугу, а сьогодні спікер Путіна Пісков заявив, що Україна начебто може там за день буквально зупинити війну, якщо надасть наказ скласти зброю. Да, то есть капитулировать предлагають повністю. Да, ну зрозуміло, що ніхто на такий розрахунок не піде. Просто як там, знаєте, раціональний світ і Кремль, вони трохи, знаєте, в різних площинах зараз існують. Особливо в військовому плані. Вы сказали, что Херсон будет освобожден через 2 месяца. На что основываетесь? На прогноз нашого головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тим більше, що знаєте, як там тут якраз маємо випадок, коли там як там грає фраза «постоянство знак качества», тому що, скажімо так, ще декілька тижнів тому очільник ГУРМОВу Буданов, він давав приблизно такий самий прогноз, що десь близько в серпні має відбутися перелом все-таки війні, і цей перелом в тому числі полягає в тому, що Збройні сили України звільнять Херсон та більшу частину Херсонської області. Ну, знову ж таки, якщо росіяни вже почали будувати укріплення на Каховський ГЕС, ну це якби натякає, що вони вже морально, знаєте, готуються до того, що їм доведеться відкочуватися назад на межу з тимчасово окупованим Кримом. А судячи по активності на ринку нерухомості в тимчасово окупованому Криму, рашисти вже готуються звідти відкочуватись. От якось так. Виходить, що росіяни спішать швидше, аніж ми можемо реально наступати. Вот когда мы говорили про ракетные обстрелы, мы видим, и вы сказали, что Россия таким образом компенсирует свои провалы на фронте. То есть это можно назвать такой тактикой, стратегией выжженной земли? Ну, не те, щоб виженої землі, це просто залякати, тому що, ну, от, якби ж у них було б, знаєте, достатній запас ракет, або, каже, достатній запас зухвалості, щоб застосовувати тактику колимових бомбардувань. Це просто, знаєте, спроба отак от витиснути максимальний якийсь ефект по ударам, ну, із ударів по мирним об'єктам. Знаєте, є взагалі така складається некрасива конструкція в тому, що з однієї сторони росіяни, якби, вони можуть і справді цілитися якісь от військові об'єкти, але вони при цьому не роблять поправку, тому що їхні крилаті ракети, ну, дуже, знаєте, так промазують. В них, висловлюючись професійною мовою, занадто великий радіус кругового відхилення. А що це ракети? Это, я так розумію, якісь старі ракети вони витащили і не стріляють? От вчора по Кременчугу росіяни застосували старі радянські протикорабельні ракети типу Х-22. З однієї сторони вони вироблялись у 60-х роках і настільки примітивні, що там, знаєте, якщо використовувати цю ракету модифікації з інерційною системою наведення, там, знаєте, відхилення може бути в квадраті 10 на 10 кілометрів. Тобто, розумієте, да, наскільки така сліпа от ракета. Там чому зразу продумали, що знищувати такими ракетами авіаносні ударні угрупування противника. Тому що, ну, авіаносна ударна група може на морі займати, знаєте, таку площину велику в акваторії. Там вже неважливо, куди ця ракета промаже. Називаємо так, кудись та попаде. Якщо не попаде в авіаносець, значить попаде в корабель охорони.
навіть більш такий цікавий момент. Росіяни ж ці ракети формально зняли із озброєння у 2010 році, тому що це дуже, знаєте, така небезпечна ракета, в першу чергу, для обслуговуючого персоналу. Там паливо дуже токсичне, заправка буквально відбувається в цих протигазах, комплектах ОЗК, це общевійськовий защитний комплект. Тому що дуже небезпечна і експлуатація. Виходить, що навіть тривалий час вважалося, що у випадку Великої війни росіяни будуть використовувати свої бомбардувальники Ту-22 як бомбовози. На цей літак можна завантажити до 20 тонн бомб. Чомусь таке було, виходить, що Азовсталь росіяни саме з таких бомбардувальників бомбардували, тобто Ту-22М3. Але там ж протиповітряного прикриття не було. Там, де є хоча б якесь мінімальне протиповітряне прикриття, там росіяни вже вони відверто бояться, тому вже застосують такі буквально сліпі ракети. Але тут ж варто зазначити, що у ракети типу Х-22 є як мінімум два сильних місця. Перше, там маса бойової частини аж 1 тонна. Для порівняння на Іскандері це тільки 500 кг, на ракеті типу Калібр або Х-101 це взагалі 400 кг. Друге, ракета типу Х-22 здатна летіти зі швидкістю 4000 км на годину, і збити таку ракету майже неможливо. На рахунку повітряних сил поки тільки одна така збита ракета. Ну и плюс также вот мы видим в последнее время огромное количество новостей относительно того, что там на территории России падают и разбиваются их самолеты. Только за последние несколько недель, даже неделю, я бы сказала, мы получили 3 новости: Рязанской, Ростовской и Белгородской области, где сообщалось, что там падают самолеты Ил-76 и Су-25, если не ошибаюсь. Это дело в чем проблема? Это старые какие-то самолеты? Там не просто старий, знаєте, там в будь-якому випадку варто розбиратися окремо. Якщо брати той випадок з падінням Іл-76, це схоже, знаєте, там за рядом таких дотичних ознак можна виявити, що росіяни аж настільки зараз інтенсивно використовують свої транспортні літаки для постачання військ на сході України, що там екіпажі просто банально втомлюються, і літаки вже справді починають виходити із строю, тому що той літак упав, тому що в нього не спрацювало, знаєте, банально не спрацювала система пожежогасіння на двигуну. Така система, знаєте, по щелчку має буквально спрацьовувати, не спрацювала. Те, що стосується падіння цих навіть 2 літаків Су-25, там одразу 2 фактори. Перше, це все-таки старий літак, навіть ж не модернізований, тобто, очевидно, навіть там ремонт планера не проходив. Ну і другий, очевидно, помилка пілотування. Вони ж почали, рашисти зараз почали використовувати цих так званих пілотів-вагнерівців, тобто відставників, які взагалі по контракту якомусь літають, навіть не повертаються в стрій ЗС РФ, армії РФ, а просто літають по контракту з ЧВК «Вагнер». Знаєте, кадри старі і доволі часто помиляються. Тому очевидно, що таких авіаційних катастроф буде наростати ще більше і більше. И если поговорить про нас, про наши вооруженные силы Украины, известно, что совсем недавно уже к нам наконец прибыли РСЗО, которые мы запрашивали на протяжении последних 4 месяцев. У наших западных партнеров уже «Хемерсы» сообщается, что применяются очень активно на фронте. Вот насколько серьезный урон они наносят российским оккупантам? Давайте для початку уточнимо те, що по дефініціям, тому що система типу М-142 «Хаймерс» – це навіть не реактивна система залпового вогню, це все-таки, називаємо так, тактичний ракетний комплекс. Там дальність стрільби до 80 кілометрів, там все ж таки передбачено опції стрільби керованими ракетами, і таких опцій звичайна система, реактивна система залпового вогню, вона не має. РСЗВ від союзників ми отримали навіть ще в квітні, там Чехія нам поставила дуже цікаві системи, «Вампір» називається. Так от, повертаючись до «Хаймерсів», який від них уже урон відходить. Схоже на те, що нам поки що дали не надто багато керованих ракет, тому в першу чергу доводиться вибирати, знаєте, найбільш болючі для росіян цілі. І ефекти цього вже відповідні. Тобто, що там винесли як мінімум командний штаб, командний пункт 20-ї армії, який був розташований в Ізюмі. І є повідомлення, що там декілька складів з боєприпасами на сході України злетіли в повітря. Щоправда, якщо по Ізюму там підтверджено, що працював «Хаймерс», то по складам на сході України могли дострілювати наші старі ракети .У, але тут, знаєте, якраз в чому взаємопов'язаний ефект. Старі тактичні ракети берегли до якогось певного моменту, коли стало відомо, що «Хаймерси» приїдуть,
тому що це в чомусь аналогічні системи, то почали дострілювати так от щедро, не жаліючи старі радянські ракети, щоб, знаєте, як там, уже самі рашисти починають плакати, що ще 2 тижні таких от обстрілів, просто в день по складу виносити, то їм не буде чим стріляти. От такі, наскільки в них болезненний урон, виходить, від наших хаймерсів і старих .У. Вчера компания «Байкар», производители беспилотников «Байрактар», сообщили, что передадут Украине бесплатно 3 «Байрактара» и не возьмут никакие деньги, которые украинцы собирали на покупку 3 «Байрактаров». Там более 600 миллионов гривен собрали украинцы. И вот вчера «Байкар» сказала, что мы и так вам передадим бесплатно. Эффект «Байрактаров» в Украине насколько ощутим? Знаєте, в чомусь, на відміну від конфлікту, тобто війни за Карабах у 2020 році, там, де як там байрактари були буквально, знаєте, помітні в кожному кадрі, тут робота таких от безпілотників, вона в чомусь тримається в секреті і тримається з зрозумілих причин, тому що рашисти намагаються полювати на пункти базування таких безпілотників. У них, на жаль, на це ракет вистачає. З іншої сторони, у рашистів занадто така щільна система протиповітряної оборони, тому теж застосувати такі безпілотники доводиться дуже обережно, але якісь от операції, що точно там от підтверджені, ну, наприклад, це от феноменальний успіх, як там вже жартують, другий сезон Чорнобаївки, ну, він же забезпечиться цілоказанням із байрактарів. Під час, коли там були бої за Київ або за Чернігів, ну, байрактари працювали по таким от чутливим для ворога точкам і працювали успішно. Наприклад, по служному списку байрактарів 2 знищених ешелони з пальним. Знаєте, мабуть, таке досягнення можна було б тільки в Україні поставити. Ну і острів Зміїний, ці всі бої, там нанесення ракетних ударів, очевидно, воно виконується теж от по цілоуказанням з байрактарів. Ну і навіть є, скажімо, деякі підстави вважати, що навіть ракетні удари по Москві і там по іншим кораблям, які виконувалися ракетами типу «Нептун» і «Гарпун», вони теж виконувалися по цілеуказівці з байрактарів ТБ-2, тим більше, що до схожого варіанту бойового застосування наші військово-морські сили готувалися ще з літа минулого року. Тобто там, знаєте, дуже такий обширний досвід. Тепер ми навіть чомусь можемо ділитися таким досвідом с турецкими коллегами. И поговорим еще немного о международном положении. Я думаю, что вы видели вот те новости о том, что российские войска, проводя учения на своих границах, там имитируют ракетные удары по Эстонии. Также мы видим нарастающий кризис с Литвой. Они продолжают угрожать Литве за якобы блокаду Калининграду. Да что там Литве? Угрожают всему миру. Вы наверняка видели сегодня публикацию Рогозина, который там дал координаты 5 стран, да, если не ошибаюсь, координаты Пентагона и так далее на фоне проведения саммита НАТО, где Россию должны уже официально признать страной угрозой коллективной безопасности Североатлантического альянса. Могут ли они решиться на что-то более масштабное, на конфронтацію з НАТО? Знаєте, тут варто виходити з таких от вводних точок. Перше, в ніякому випадку з однієї сторони не можна там приманшувати рівень військової загрози від РФ, просто тому що там, знаєте, сидять в чомусь маньяки. З іншої сторони, путінський режим, він застряг в таких геополітичних реаліях станом на 23 лютого 2022 року, коли вони могли досягати потрібних собі цілей лише демонстрацією своєї військової потужності. Тому якщо говорити там от про Рогозіна, ну даруйте, кого він збирався налякати своїми цими знімками, тому що якщо ці об'єкти і так відомі, це не те, щоб вони там знайшли якісь, знаєте, партію західного озброєння на території України. Це вони зі свого якогось старого архаїчного супутника зняли і так всім, знаєте, відомі об'єкти, причому зняли в якості гіршій, аніж... Це воєнні об'єкти 5 стран, правильно я розумію? Це адміністративні об'єкти. Це, знаєте, тобто там не треба було проявляти якогось особливого розвідувального таланту. Навіть більш того, Рогозін показав ці, знаєте, як там знімки Рогозіна зняті в гіршій якості, аніж Google Maps. Грубо кажучи, Google Maps в кращій якості покаже аеродром, де стоять ці російські бомбардувальники, які атакують Україну. Те, що стосується військової демонстрації проти країн Балтії. З однієї сторони, справді, якісь угрупування військ у Калінінградському анклаві, воно залишається. Чи є там ще якісь там ракети «Іскандер», у них там в запасі, достеменно стверджувати не можна, тому робимо поправку, що є. Але тут варто зважати, що теоретично ударною силою
в Калінінградському анклаві мав бути так званий 12-й армійський корпус, ну і морська піхота Балтійського флоту. І ці всі військові формування успішно, знаєте, як там зазнали утилізацію на наших теренах. Тим більше росіяни, знаєте, в лапках завбачливо перегнали всі свої десантні кораблі з Балтійського флоту в Чорне море напередодні війни, да? І тепер проводити десантні операції їм нічого. Як там, знаєте, виконувати якісь там навіть повітряно-десантні операції, у них уже десантників немає. Тому, ну і тим більше, як там, демонструвати свою, начебто, що, мол, держите нас семеро, ми тут готові на конфлікт з НАТО, вони то можуть. Ну, в психологічному плані, але у них на це військових засобів якби не дуже багато. І якщо вони, знаєте, в них, звісно, не можна виключати варіант, що типу стилі, мов, оголосити війну НАТО і одразу йому програти, да, щоб якось це, згадати якісь внутріполітичні ефекти, але, ну, тут лишається тільки далі спостерігати просто за розвитком ситуації. А как вы думаете, вот если гипотетически предположить, что Россия начнет какие-то провокации с Литвой или нападет в худшем случае на Литву, 5-я статья коллективной безопасности НАТО в полной мере будет задействована? Мы уверены в этом? Навіть якщо не трапиться то, що 5-та стаття НАТО буде задіяна повною мірою, ну, знаєте, бодай тому, що от є в НАТО зараз така велика тріщина, пардон, можливо, за неполіткоректну фразу, але в вигляді Угорщини, якщо вона, навіть, знаєте, як є там рішення країн НАТО передавати озброєння, Угорщина стає в позу і не пропускає ешелони з озброєнням для нас, да? То з іншої сторони, все-таки є ряд країн, які там готові вступитися за Литву, наприклад, та сама Польща, тому що, знаєте, чому Польща в такому зараз знаходиться вигідному для себе психологічному стані. Схоже на те, що поляки думали, що в лютому 2022 року армія РФ нападе через Білорусь саме на них. На їхнє щастя, для них це не трапилося, тому, знаєте, Польща повна енергії та сил відігравати більш важливу, значиму роль в Східній Європі. Тому те, що там якесь угрупування, постійна бойова група військ НАТО, яка є в країнах Балтії, те, що вона може вступитися за Литву, тут можемо припускати. То, що сама Польща чисто із своїх там якихось політичних міркувань може вступитися, це теж можемо припускати. Ну, можливо, навіть захоче і Швеція приєднатися до такого цікавого союзу, а й, в принципі, більше для даної ситуації не буде потрібно. Ну и не могу не спросить про Беларусь. Сейчас многие военные эксперты говорят о том, что Россия все же дожмет Беларусь, Путин дожмет Александра Лукашенко, и тот официально вступит в войну на стороне России. Какова вероятность того, что Александр Лукашенко пойдет на этот шаг? И если пойдет, что это будет означать для Украины? Насколько там боеспособная армия у Лукашенко есть? На жаль, тут по цьому питанню є одразу три такі, знаєте, веєра варіанти, кожен з яких не можна відкидати. Перший, що Білорусь так лишатиметься в такому підвішеному стані, просто надаватиме свою територію для ведення агресивних дій проти України, там далі будуть залітати російські бомбардувальники. Ну і можливо як опція, що саме російські диверсанти будуть намагатися діяти при кордонній зоні там Чернігівщини і Житомирщини. Ну от, як, грубо кажучи, як з російськими ракетами наша протиповітряна оборона справляється незалежно від напрямку їхнього польоту, як там з російськими диверсантами наші силові структури справляються успішно. Є варіант, на жаль, другий. Прийшла інформація, що росіяни почали готувати диверсантів саме з білоруських військовослужбовців. Варіант неприємний, але з іншої сторони, що можливо Лукашенко саме на цьому спробує триматись. Тобто, от він вступив, от його ж там ці сили спеціальних операцій займаються диверсійними актами на нашій території, бо намагаються, так? В принципі, з цим варіантом наші силові структури, в принципі, тобто саме силові структури, там Держприкордонслужба, Національна гвардія, можливо, частина територіальної оборони, цілком здатні впоратись, знаєте, без особливих там ускладнень для в принципі, для ситуації там в цілому по країні. Найбільш екстремальний варіант, що все-таки якесь там ударне групування білоруської армії буде сформоване, навіть якщо там десь приблизно 5 тисяч багнетів. Плюс під це буде підв'язане перекидання так званого 3-го армійського корпусу, який рашисти формують із прицілом на нову спробу атаки на Київ. Ну і за деякими варіантами такий варіант може бути запущений реалізацією в серпні. Скажімо, як там, з однієї сторони, це, звісно, нам чомусь ускладнить цю обстановку, і навіть є підстави вважати, що це буде запущено, якщо росіяни почнуть зазнавати краху на сході України. Але
Росіяни цей свій третій армійський корпус формують із найманців і резервістів. Тобто там, грубо кажучи, публіка не боєздатна, і росіяни на такі формування зможуть нашкрепти приблизно 200 танків, 400 бронемашин. Ну, тобто, скажімо так, це буде не то військо, яке пройшло під нашу столицю в березні. Білоруські війська, ну знаєте, про рівень їхньої там боєздатності можна назвати такий колоритний факт. Білоруська армія, мабуть, єдина на пострадянському просторі, яка досі бере участь в прибиранні врожаю на державних сільськогосподарських підприємствах, навіть машини там дає. Ну, тобто, якщо більша частина армії зайнята такими дурницями, якісь постійні бойові готовності знаходяться сили порядка 6-8 тисяч багнетів, ну, Лукашенко може спробувати піти на таку авантюру, щоб зберегти свій трон. Ну, грубо кажучи, втрати білоруської армії будуть ще більш катастрофічними, ніж втрати російської армії. Причому нам буде простіше бити самі Білорусі, бо це не боєздатна армія, грубо кажучи. Дякую вам дуже, пане Іване Чохсагол, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! І героям слава! Іван Карачевський, військовий експерт Defense Express, був з нами на прямому зв'язку. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номера телефонов. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос, а также можете присоединяться по скайпу, адрес которого вы также видите на ваших экранах. Российский удар по торговому центру в Кременчуге является военным преступлением, и Франция будет продолжать поддерживать Украину столько, сколько потребуется. Об этом заявил президент Французской Республики Эммануэль Макрон на пресс-конференции после саммита лидеров G7 в Германии. Россия не может и не должна победить, и потому наша поддержка Украины и наши санкции против России будут продолжаться столько, сколько будет необходимо, и с необходимой интенсивностью в течение ближайших недель и месяцев, сказал Макрон. Также он заявил, что не принимает в отношении России квалификацию государства-спонсора терроризма. Нам не нужны какие-то квалификации, чтобы ввести эти санкции против Москвы, сказал он, и вызвал этим заявлением очередную бурю возмущений. Ранее, вторник, президент Украины Владимир Зеленский призвал признать Россию государственным спонсором терроризма. Канцлер Германии Олаф Шольц же видит мало шансов на прекращение войны в Украине дипломатическим путем. Об этом он также сказал после саммита G7. Цитирую: «К сожалению, можно заметить, что Россия продолжает войну с неизменной жестокостью, так что мы не в ситуации, когда можно предсказать». Конец цитаты. Он добавил, что в какой-то момент будет договоренность между президентами России и Украины, но сейчас это не так. Пока речь идет больше о том, чтобы поддерживать давление на Россию, чтобы вообще сделать конец войны возможным, и Россия осознала, что не может диктовать условия мира. Об этом сейчас идет речь, сказал канцлер Германії Олаф Шольц. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, політичний аналітик, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас, селям алейкум. Доброго вечера, витаю вас. Ну что ж, сейчас многие обсуждают заявление французского лидера Эммануэля Макрона, который сказал, что не принимает квалификации России как страны спонсора терроризма, как государства-спонсора терроризма. Что скажете по поводу этого заявления и вообще, что это даст, если, предположим, Россию признают государством-спонсором терроризма? Если не ошибаюсь, такая квалификация уже присуща Северной Корее, Ирану, Судану. Що це міняє? Це додаткова можливість для нових санкцій проти, відповідно, кремлівського режиму. І, знову ж таки, це подальша класифікація для судових розглядів у міжнародних інстанціях. Тому, знову ж таки, маємо усвідомлювати, що у пана Макрона є стабільне позиціонування. Він є таким собі, я б не сказав би, як голуб миру, як це показував, наприклад, там Ердоган, який не вводить, відповідно, Туреччина сьогодні санкції і намагається лишитися медіатором і фасилітатором. А все-таки ми бачимо, що Макрон показує нібито особливу роль Франції, і тому в речах дуже часто не підтримує ініціативи з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Канади, Великої Британії. І це якраз той випадок, коли ми бачимо, що визнання Росії як країни-терориста якраз попало в це вікно, на жаль. Україна, ми пам'ятаємо, що закликала світ
дійсно визнати Російську Федерацію як країну як країну терориста, і таким чином ми би підтвердили власне ті дії, які сьогодні де-факто відбуваються на території України. Взяти для прикладу буквально останні дні, коли абсолютно безприцільно гатять сотнями, ну вже навіть це не десятки, це вже сотні ракет по території України. Ми бачимо вже ситуацію відповідно. І в Кременчузі бачимо ситуацію, в Миколаєві, в Дніпрі, в Харкові, в багатьох інших містах, знову ж таки в Києві. Я вам хочу сказати особисто, на вихідних щосуботу, щонеділі був свідком того, як ці ракети літали прямо наді мною в столичному регіоні, тому дуже прекрасно це все бачив. А отже, відповідно, це треба сьогодні фактично визнавати Російську Федерацію як країну-терориста, тому що це важко сказати, що Росія просто займається тут воєнними злочинами. Ні, це вже виходить за рамки, тому що тут ми бачимо відвертий терор. І те, з чого у нас розпочалося 21 століття, власне, з боротьбою зі світовим тероризмом, ми пам'ятаємо, що це розпочалося після ураження веж-близнюків у вересні першого року, відповідно, в Нью-Йорку. На жаль, доросли до того, що за 20 років одна з найбільших держав, найбільша держава в світі сьогодні є уособленням саме терористичного режиму. І тому, я думаю, що треба проводити перемовини і далі з французькими колегами, і з французькою владою для того, щоб переконувати їх змінювати позицію. Тому що ми пам'ятаємо, що після візиту 4 президентів до Києва, коли, власне, і президентів, і канцлерів, відповідно, і прем'єр-міністра, ми побачили, як все-таки змінилася позиція того ж самого Макрона, того ж самого Шольца. Тому ми маємо на фактах сьогодні аргументувати необхідність посилення тиску на Российскую Федерацию. Ну, вот знаете, по поводу риторики, по поводу позиции, она же очень переменчива. Если даже взять Олафа Шольца и даже Эммануэля Макрона, то за последние несколько месяцев звучало из их уст огромное количество заявлений, как из серии «Мы будем до конца будем до конца находиться рядом с Украиной, поддерживать Украину и доводить до победы», так и вот были заявления, что нужно договариваться с Путиным, нужно сохранять лицо Путина, нельзя унижать Путина, и в любом случае придется говорить с Путиным. Вот как все же эти заявления друг с другом коррелируются? Такое ощущение, что все-таки там нет окончательного видения того, как эта война должна завершиться. Я з вами погоджуюся. Тобто спільна стратегія, вона відсутня. Хоча, знову ж таки, якщо брати до уваги останню заяву учасників саміту J7, де було прямо сказано, що Україну будуть підтримувати стільки, скільки потрібно часу, то зрозуміло, що якихось часових обмежень сьогодні не ставиться. Хоча, знову ж таки, ми бачимо зливу інформації, що нібито президент Зеленський висловив побажання про завершення війни до кінця року. Да. Але це, звичайно, це буде відповідати і реалізовуватись, виходячи з наявної ситуації на фронті і подальших успіхів, власне, українських Збройних сил. Ми все це прекрасно розуміємо. Уже, знаєте, давати прогнози після невиконання 2-3 тижнів, які вже стали мемом, звичайно, сьогодні ніхто не буде. Те, що війна може затягнутися, це зрозуміло. Але якщо говорити, власне, про позицію наших західних партнерів, ми бачимо, що, от, наприклад, сьогодні був кит через CNN про те, що нібито там в Сполучених Штатах сьогодні не впевнені, що Україна здатна відбити всі захоплені території. Я думаю, що це, знову ж таки, йде намагання поміряти температуру в українському суспільстві, наскільки ми можемо взяти такі меседжі, тому що зрозуміло, що для все-таки певного компромісу, для переговорного процесу треба, щоб кожна із сторін відступала від якихось певних позицій. Але, очевидно, реакція соцмереж, реакція офіційної київської влади показала, що подібні закиди сьогодні вони не мають підґрунтя, тому Україна продовжує боротись за власну територію.
і не лише за ту, яка окупована починаючи з 24 лютого, а, звичайно, мені дуже імпонує позиція і, власне, секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Данілова, і пана Залужного, які постійно згадують в тому числі і необхідність якнайшвидшої деокупації Криму. Пане Игорю, вот сегодня, как известно, стартовал саммит НАТО в Мадриде, на который отреагировали уже в России. Там глава Роскосмоса Рогозин опубликовал спутниковые снимки и координаты мест, где будет проводиться саммит НАТО, сопровождая следующим заявлением, цитирую: «Сегодня в Мадриде открывается саммит НАТО, на котором страны Запада объявят Россию своим злейшим врагом. Пока представители 30 стран Альянса, а также партнеры и кандидаты будут разбираться со стратегической концепцией до 2030 года, Роскосмос публикует спутниковые фотографии места проведения саммита и тех самых центров принятия решений, которые поддерживают украинских националистов». В кавычках, конец цитаты, и там, значит, прилагаются координаты центров принятия решений 5 стран, включая Соединенные Штаты Америки, Британию, Германию, Францию и так далее. Что скажете по этому поводу? Ну, знаєте, це, я думаю, здебільшого все-таки гра на внутрішню російську аудиторію, тому що всі люди прекрасно розуміють, що ці супутникові знімки є в загальному доступі. І знаєте, ну, ми прекрасно розуміємо, що тут треба поєднувати, власне, оцей вкид Рогозіна з заявою Медведєва про Третю світову війну, про Україну в НАТО, якщо вона там опиниться. Тобто, знову ж таки, це посил сьогодні дійсно з боку Кремля до учасників саміту НАТО, але щоб, власне, Україну не прописували у стратегічній концепції до 2030 року. Але, звичайно, подібні вкиди, я думаю, жодним чином не вплинуть на остаточний результат цього саміту, а навпаки, навіть, я думаю, підсилить бажання все-таки прийняти його в тому драфті, який за чутками вже присутній, де мають відповідно виписати важливу роль України. Хоча, звичайно, там, наскільки я знаю, там не буде прописано все-таки питання членства України в НАТО, але тим не менше те, що прогнозується подальше зближення протягом 20-х років, це очевидно. Але, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що Російська Федерація, коли в неї закінчується будь-яка аргументація, на стіл вже традиційно кладуться питання: а. Ядерна зброя, б. Третя світова війна і, звичайно ж, там певна атака на країни НАТО, конфлікт і так далі. Тому це просто показує, що дійсно сьогодні у московського режиму просто бракує якоїсь логічної аргументації для того, щоб через soft power, через своїх лобістів в країнах Альянсу блокувати невыгодные для Москвы решения. Накануне начала саммита Ян Столтенберг заявлял, что Альянс планирует увеличить количество учений в Грузии, также планирует признать Россию угрозой коллективной безопасности, и непосредственно в связи с этими угрозами НАТО принимает решение увеличить численность сил быстрого реагирования с 40 тысяч человек до 300 тысяч человек. Об этом он сказал вот в Мадриде как раз накануне начала этого саммита. Можно ли предположить в таком случае, что НАТО готовится все же к тому, что Путин и вовсе может обезумить и начать войну против НАТО? Ну, зрозуміло насправді, що в НАТО такі ідеї сьогодні присутні, і є усвідомлення, що політика пацифікації, яка була в НАТО особливо до кінця 10-х років, все-таки вона була хибною. Тобто треба вкладатися сьогодні в зброю, треба переводити відповідно контингенти на Східний фронт. Ми бачимо, що зараз вже є плани про збільшення сил швидкого реагування з 40 тисяч військ до 200 тисяч. Тобто це в 5-кратне збільшення, це дійсно це величезний сигнал. І знову ж таки, якщо Російська Федерація буде внесена в стратегічну концепцію НАТО
як основний противник, відбудеться значна перебудова сьогодні взаємодії всередині Альянсу, що буде насправді визначальним для європейського континенту, євроатлантичного простору. Чому? Тому що фактично рівень протистояння буде навіть більшим, ніж під час, власне, холодної війни. Але, вибачте, під час холодної війни, якщо ми згадаємо, скільки членів НАТО було, тобто 16 країн, сьогодні їх уже 30, плюс країни, які максимально сьогодні комунікують з Альянсом, в тому числі Україна, які сьогодні допомагають країни-члени блоку для того, щоб перемогти Російську Федерацію і протистояти сьогодні цій агресії. Тому я думаю, що дійсно, не дивлячись на те, коли, власне, закінчиться конфлікт і, власне, пряма агресія на території України, все рівно ми будемо готуватися до якогось більшого конфлікту. І про це вже говорять, до речі, і Макрон, ми це бачили, неодноразово про це говорить, відповідно, і Джонсон, і інші світові лідери. Так, зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Ігорю Чохсаголовну, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Ігор Чаленко був з нами на прямому зв'язку, голова Центру аналізу та стратегии, политичный аналитик. Пресс-секретарь Путина Песков заявил, что Украина может закончить войну до конца суток, если сложит оружие и капитулирует. Об этом он сказал на брифинге, цитирую: «Украинская сторона может все прекратить до конца суток текущих. Нужен приказ националистическим подразделениям сложить оружие, приказ военным украинским сложить оружие, нужно выполнить условия РФ. Все может закончиться до конца суток, остальное это уже размышления главы украинского государства», говорит Песков, пресс-сек Путина. Подобные безумные заявления также делал и заместитель председателя Совета Безопасности России Дмитрий Медведев, что якобы Крым – это территория России, и любые попытки забрать Крым военным путем будет означать началом Третьей мировой войны, на что секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов ответил и напомнил заместителю председателя Совбеза России Медведеву, что Крым – украинская территория и обязательно будет полуостров деоккупирован. Цитирую: «Хочу успокоить господина Медведева. Крым ваш, в кавычках, может быть только в больном антисемитском, украинофобском воображении отдельных кремлевских деятелей, и никакой попытки не будет. Возвращение временно оккупированной территории Крыма будет проведено без попыток, а сразу», сказал секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов. А пока мы ждем соединения следующего гостя Игоря Харченко, надзвичайного та повноваженого посла Украины, дипломата. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если не успели посмотреть в прямом эфире, заходите, смотрите нас там. И не забывайте обязательно ставить лайки, это важно для нас. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть наши программы и новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крим. Ігор Харченко, надзвичайний та повноважений посол України, дипломат, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю, салям алейкум. Пане Игорю, сегодня, как известно, в Мадриде стартовал саммит НАТО. Каковы ваши ожидания? Ян Столтенберг говорил о том, что Альянс планирует признать Россию угрозой Альянсу. Что это будет означать? На сьогоднішньому саміті НАТО в Мадриді, як очікується, буде прийнято нову стратегічну концепцію Північно-Атлантичного альянсу. Альянс – це оборонний. І весь сенс цього альянсу полягає на тому, що напад на будь-якого члена альянсу вважається нападом на всіх членів альянсу. Тобто це класичний приклад системи колективної безпеки. І от для того, щоб безпеку забезпечувати, треба розуміти, від кого цю безпеку забезпечувати. Хто є головним противником.
І от очікується, що на цьому альянсі буде визначено остаточно, що головним противником Північно-Атлантичного альянсу сьогодні є не хто інший, як той самий агресор, який напав на Україну, тобто Росія. Фактично зв'язки з Росією, з НАТО, які були подекуди такі спорадичні протягом певного часу, зараз заморожені. Країни НАТО, переважна більшість, допомагають сьогодні Україні, в тому числі і в плані воєнному поставки озброєнь. Тому це рішення довгоочікуване і, я думаю, справедливе. Ну а что будет означать это решение? Какие это будет иметь последствия для самой России? Насколько это серьезно или это просто символическое решение? Найголовніший наслідок для Росії – це те, що робитиме з нею Україна, і що вона сьогодні робить на полі бою. Тобто знищує її військовий потенціал. Погодьтеся, набагато легше знищувати нам цей військовий російський потенціал, маючи за плечима такого потужного, надійного і солідного партнера, як Північно-Атлантичний альянс, який визнає своїм ворогом і противником того самого ворога, який сьогодні вдерся на твою землю. Тому для Росії це буде дорога в один кінець до її поразки. Ну а можем ли мы сегодня говорить о том, что вот Североатлантический альянс, вот НАТО как структура и вот те страны, которые входят в этот альянс, они целиком и полностью поддерживают Украину? Потому что есть такая теория, что НАТО и ряд стран, которые входят в Североатлантический альянс, не захотели бы полного уничтожения как в экономическом, политическом, дипломатическом плане России, так как это означало бы укрепление того же Китая, который также является стратегической угрозой для тех же Соединенных Штатов Америки, которые стоят в авангарде НАТО. Розмірковувати про те, що було би, якби, можна потім. Після того, як досягнута ціль. А сьогодні ціль України і ціль Альянсу, як оборонного союзу, наскільки ми його розуміємо, як вона артикулюється його головними речниками, в тому числі щойно виступив генеральний секретар НАТО і зартикулював уже політичний напрямок, яким рухатиметься Північно-Атлантичний альянс, вони у нас співпадають. Тому хто думає, що думає, які столиці думають про що, в разі якщо, це всі питання, які я пропоную відкласти на потім. А сьогодні треба вирішити те питання, заради якого ми сьогодні всі працюємо, заради якого держави-члени НАТО допомагають нам знищити військовий потенціал агресора Російської Федерації. Це є ключовим політичним моментом сьогодні, на який сконцентрована увага всіх нас и наших партнеров в державах-членах. Да, так в этом-то и вопрос, насколько эта помощь, эта поддержка достаточно для того, чтобы Украина победила в этой войне? Це питання, на яке мають відповіді воєнні люди, які займаються справою в полі. Ми, політики, ви, журналісти, уряди держав наших партнерів, вони не воєнні. Вони кожен на своїй ділянці роблять ту роботу, яку вони вважають за потрібне, а вони роблять її непогано, я вам це можу сказати, для того, щоб наші військові у співробітництві з військовими країн Північно-Атлантичного альянсу знайшли той спосіб, яким головна ціль знищення військового потенціалу Російської Федерації агресора була би досягнута. Пане Игорю, вот сейчас многие говорят относительно возобновления переговорного процесса. Как вы думаете, вот все же, будучи опытным дипломатом с огромнейшим бэкграундом, на каком этапе может начаться переговорный процесс? У нас уже были попытки переговоров, Россия сейчас просто требует капитулировать и ничто иначе. Вот эти переговоры вообще в какой-то перспективе реальны или же все решают вооруженные силы України? Знаєте, коли починається війна, генерал Дуглас МакАртур, відомий з часів Другої світової війни, дуже відома історична постать, він колись сказав англійською, зацитую, «In war there is no substitute for victory».
якщо йде війна, то у війні нічого, крім перемоги, не може замінити головну ціль. Тому у нас були переговори з Росією і до війни, і під час війни. Ціну цим переговорам тепер бачить весь світ. Тому я маю свою особисту думку, в тому числі і з власної експертизи переговорів з російськими дипломатами, ще починаючи з початку 90-х років. Сьогодні я особисто не бачу, з ким в Росії можна вести переговори. А что такое вот с вашего опыта российская дипломатия? Что она из себя представляет? Ви знаєте, колись серед міжнародників експертів ще в пізні радянські часи і в період так званої перебудови Горбачовської побутував такий, і не тільки в радянській, в світовій міжнародній спільноті, такий термін для радянської дипломатії з часів Громика ще. Це дипломатія «no», дипломатія «ні». Ось я вам скажу, з часів Громика ця дипломатія погіршилася. Сьогодні професійності немає. Послухайте тільки, що говорить Лавров. Це просто, ну, для профі це квиток в один кінець, це білий квиток. А как вы думаете? Людина, яка підписалася на те, щоб брехати на весь світ цинічно, значить, підло і навіть огидно таке слово. А как вы думаете, что ждет путинских Гиммлеров, Риббентропов, Їм Геббельсов? одна дорога. Їм одна дорога до суду. Я би вважав, що цей суд мав би бути міжнародний, але, судячи з усього, це буде суд в Україні. Я думаю, що і наш суд з цим справиться. Але це військові злочинці. Вся оця публіка, яка засідала в так званому Совєті національної безпеки в 20-х числах лютого, це все, от як, скажімо так, лавочка колишнього Нюрнберзького трибуналу. От один в один. Оце їхнє місце в історії зараз. Я думаю, що вони прекрасно це розуміють самі. Я думаю, що вони зараз в тому стані, що їхнє власне життя і свобода залежать від того, що вони ще можуть зробити, щоб упокорити Україну. Вони не зможуть нас упокорити. Мы знаем это сами, и весь свет це бачить. Но в таком случае, если это война за их личное выживание, как сейчас видится, то Кирилл Буданов говорил о том, что победа Украины – это крах российской государственности, соответственно, они будут идти до конца. Вот на что они еще могут пойти, как думаете? Повернемося до вашого запитання, чи можливі переговори з Російською Федерацією. Відповів, що сьогодні там нема з ким говорити. Так, зрозуміло. З ким там можна буде говорити після того, як буде знесено цей режим? Фактично, як Тімоті Снайдер каже, сучасний фашистський режим, тобто Гітлер 2 режим. Росія має величезну територію. Росія називається офіційно Російська Федерація. В склад цієї федерації входить, я не знаю скільки, там це дуже важко порахувати. Що з цього буде потім? Зараз, знов-таки, не на часі про це розмірковувати, бо в нас є одне головне завдання – бити ворога на нашій території так, щоб він дійшов до своїх кордонів, а може і далі. Що вони собі думали, коли починали цю авантюру? Самогубчу авантюру, абсолютно самогубчу. Це треба, я не знаю, запитання, мабуть, до психіатрів. Тому що для тих, хто розуміється на міжнародних відносинах, на міжнародних політиці, від самого початку було очевидно, що таку територію, таку країну, як Україна, просто отак от взять і спробувати захопити неможливо. І це говорили тому ж самому верховоднику головному московському всі військові фахівці. Він зараз це бачить на власні очі. Тому вибір для такого розвитку подій був не наш. Це був їхній свідомий вибір. Ми виконуємо своє законне
право на самооборону згідно всіх міжнародних документів, передовсім статуту ООН, який Росія цинічно поправила. Тому, що з ними буде далі, це питання, яке хай цікавить юристів, це питання, яке хай цікавить психіатрів. Нам робить зараз головне своє діло. Що вони думали тоді, це питання клінічне, це питання не до нас. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Сагол, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Ігор Харченко був з нами на прямому зв'язку. Дипломат, надзвичайний та повноважений посол України. Я с вами не прощаюсь. Мы сейчас переходим на информационную программу «Заман». Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях на украинском языке. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенджа.